На нараді міського голови обговорили наслідки задимлення Борисполя, яке було спричинене пожежею у районі Броварів. Знаєте, що 3 вересня була дуже велика задимленість міста Борисполя. От в зв'язку із пожежею, яка виникла у парковій зоні приміській міста Києва в районі міста Бровари, де вигоріло 32 гектари лісу. От, Тетяна Миколаївна Арабіна, підпорядкованою своєю службою, проводили заміри, починаючи із 8 години і закінчуючи 20 години вечора, на території нашого міста, а саме в районі 3 школи, центральної районної лікарні, на кільцевій дорозі і по населеним пунктам Бориспільського району. Саме більша міст вулицю Оксиду було вранці, при нормі 5, гранично допустима норма, було зафіксовано 4,2. І антидрит сірчистий при нормі 0,5 було зафіксовано 0, це вранці. Вечором ці вже показники стали вже падати, так само в обід вони вже були менші і на вечір вони взагалі не перевищували гранично допустимих норм, але вони до вечора впали і в Борисполі не було такої великої такої загрози для здоров'я наших мешканців. Начальник міжрайонного управління Держсанепідемслужби у Київській області Тетяна Орабіна розповіла про процедуру перевірки забруднення повітря в місті. Практично всі показники в нормі, працювали цілодобово для зустрічів. Разова концентрація вона дуже велика, а середньодобова показник практично в 40 менше. Визначити, яким чином це вплинуло на ситуацію в подальшому, ми робили 4 роки, значить, добу, це час ночі, 7 годині ранку, 2 годині дня і 8 годині вечора. Тому що практично все по місту. Перший заступник міського голови Микола Корнійчук надав інформацію щодо стану оплати житлово-комунальних послуг населення міста. Я хотів би відмітити, що за період з 1.07 по 1.08, тобто за липень місяць, платежі по комунальному підприємству ЖЕК-1 склали 101%, по ЖРЕУ 100,3%, по Бориспільводоканалу 88,4%. По тепломережі зараз проплати ми платіжки не розносимо, тому що не подаємо тепло і не подаємо гарячу воду. Але також мешканці проплачують ту заборгованість, яка у них залишилася. Тому потрібно зараз працювати Бориспільводоканалу для того, щоб також вивести проплату до хоча б до 100%. Я хотів би подякувати тим мешканцям нашого міста Борисполя, абонентам наших комунальних підприємств, які сплачують платежі і гасять заборгованість, яка виникла. Микола Корнійчук також розповів про процес встановлення теплових лічильників у будинках по місту за минулий тиждень. Всього встановлено 17 лічильників. Ця робота продовжується, вона відбувається кожен день і, звичайно, встановлює у тих будинках, де мешканці створили будинковий комітет, які взяли рахунок і проплатили кошти за встановлення лічильника. Лічильники, як ми вже наголошуємо, куплені за кошти міського бюджету. Начальник міського відділу міліції Роман Козяков повідомив, що минулого тижня на перехресті вулиць Київський шлях Дзержинського було встановлено відеокамери. За словами Романа Сергійовича, це дасть змогу працівникам правоохоронних органів якісно відслідковувати автомобілі, які порушують правила дорожнього руху. Про інші правопорушення далі Роман Козяков. Хочу також наголосити на тому, що вже на цьому тижні, 2 дні назад, реєструвалося правопорушення, пов'язане з пошкодженням передвиборчих банерів. Я не буду називати політичну партію, яка є, але таке є, там порізали ножем. Зараз вживаються заходи, спрямовані на встановлення осіб, які причетні до цього правопорушення. Також останнім часом, скажімо так, отримуємо не поодиноку інформацію по правопорушенням, які пов'язані із зброєю. Є зброя, це відомо всім, відомо звідки вона береться. І також звертаюся до всіх, можливо, якщо будь-яка інформація буде, то можливо анонімно, можливо прямо звертайтесь до мене, будемо її перевіряти. На тепер перебуває у нас на обліку 5 інформацій, які також опрацьовуємо і відповідно будемо в разі підтвердження притягувати до відповідної відповідальності. Така ситуація була на минулому тижні, до мене на особистому прийомі звернулося близько 10 чоловік.
дві жіночки, з яких скаржилися на людей, які, скажімо, неадекватно себе поводять. Відповідно, один був доправлений на лікування до Гливаки, в лікувальний заклад, один по кримінальному провадженню в іншу місцевість також заарештований. Тобто я звертаюся, якщо є такі випадки, то дільничний раз в тиждень здійснюють, скажімо так, відповідні заходи. Також начальник міліції повідомив, що співпрацюючи з громадськістю, буде посилено патрулювання по місту. Зараз розробили графік, який буде відповідно із громадськістю. От, у зв'язку із, скажімо, деяким тим, що не завжди працівники встигають відреагувати належно на певні виклики, то із тих осіб, які власники зброї, відповідно будемо відповідно графіку разом з ними проводити зазначені спільні заходи. Щодо крадіжок каналізаційних люків також говорили на нараді міського голови. Роман Сергійович прозвітував про проведену роботу. Працювали майже всі відомі і невідомі ці місця, де відбуваються прийоми ймовірні металу. Порушили провадження по одному із них. І на тепер отримали інформацію щодо прибуття, можливо, з міста Києва і спрямували туди зусилля на перевірку інформації. По місту був скоєний один угон працівниками ДАІ, були затримані за вказані особи, також вони арештовані. На вихідних певна кількість була зареєстрована ДТП, не тяжке, але ж і в нетверезому стані дії були, також складалися відносно них адміністративні протоколи. Подальшим спрямуванням до суду. Громадський активіст Олег Романов виступив зі зверненням до начальника міськвідділу міліції щодо проблеми безпеки у мікрорайонах Промінь та Сум-17. Люди скаржаться, що після 9-ї вечора страшно виходити на вулицю. Посилюється напружена ситуація тим фактором, що знову розпочався навчальний рік. То студенти із училища, які у нас знаходяться, повернулися з літніх канікул. Тож, щовечора вони та місцеві жителі проводять дозвілля на території школи номер 7, там пройти невозможно із-за мусора, дитячих площадках, зупинках міського транспорту із алкогольними цигарками та нецензурними лайками. Наслідки цього – бійки, порушення громадського порядку і купа роботи зранку шкільному персоналу та працівникам ЖЕКу. Те короткочасне патрулювання два рази, те, що ми вас випрошували, приносило свій позитивний ефект. Сам факт наличі патрулів людей спонукав до порядку. От. Але зараз патрулювання немає. Одне патрулювання було просто працівника міліції, а інше патрулювання, ви, Роман Сергійович, дякую вам, залучили працівників Беркуту. Зараз міліції на районі немає, ні вдень, ні вночі. Відновити щоденне патрулювання наших районів працівникам міліції і по бажанню, по можливості, ми бажаємо, щоб були беркутівці з 19:00 до 2:00 ночі. Також вимагаємо від вас складати адміністративні протоколи за будь-які порушення, які зазначені в КОАПі. Щодо патрулювання, воно дійсно було, воно тривало близько 3 тижнів. От, потім, коли це є дійсно, воно зафіксовано у плані єдиної дислокації, яка у нас відповідно ведеться. Виділялися люди, в тому числі як із спецпідрозділу, який шановний Олег називає Беркутом. Є така історія, вона є. От, і відповідним чином дійсно позитивне напрацювання було. Потім з урахуванням певних політичних подій, які ми бачимо по Києву, люди були передислоковані і, відповідно, скажімо так, силами нашого міського ми здійснюємо. Я хочу ваше звернення також задіємо у зв'язку із тим, що я вже наголосив з приводу посилення патрулювання, тому що дійсно воно необхідне. Роботу закладів освіти розповіла заступник міського голови Людмила Пасенко. На повну потужність почали працювати всі освітні заклади в 11 дошкільних навчальних закладах. Зараз відкрито 90 груп, в них зараховано 2982 дитини. І працює в нас один приватний заклад «Країна мрій», де відкрито 3 групи, і в яких зараховано 24 дитинки. У школах у нас відкрито 238 класів, де приступили до занять 6860 учнів. І приємно, що музична школа також відкрила
1 вересня свої двері. За естетичною освітою прийшло 529 учнів, які займаються в 44 класах. І зараз здійснюється активно набір у секції, у гуртки, які працюють у нас у позашкільних навчальних закладах та на базі дитячо-юнацької спортивної школи. Також Людмила Васильівна розповіла про спортивні змагання, які відбулися минулого тижня. На минулому тижні також відбулася у нас спартакіада з фізичної та військово-технічної підготовки до призивної молоді на базі загальноосвітньої школи номер 1, яка включала в себе метання гранати, стрільбу з пневматичної зброї, підтягування, біг на 100 метрів, визначена краща команда збірна від міста Борисполя. На цьому тижні вони повинні були брати участь в обласних змаганнях, але в зв'язку з передислокацією військової частини в Білій церкві ці змагання поки що перенесені. Директор комунального підприємства «Бориспільводоканал» Олександр Гануш повідомив, що 16 та 17 вересня у місті не буде води. Тетяна Поминальна, Максим Хлопотов, новини, телеканал «Бориспіль».